Студії до компанії «Круг» новини з оглядом найцікавіших подій на цю годину. Журналіст інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман попередив місцеві органи влади про неприпустимість зростання вартості опалення на 70%. Ще один одесит постраждав від недбалості чиновників мерії. Камінь з карнизу старого будинку по вулиці Торговій впав на голову перехожому. На Таїрова серед житлових будинків утворилося стихійне звалище, куди викидають побутове і будівельне сміття. Події, які всюди вважаються надзвичайними в Одесі, стали сумною нормою. Якщо на голову людини падає камінь, для нашого міста це вже майже що невеликий повсякденний епізод. Злочинна недбалість залишається безкарною. Падіння каміння на голову перехожому зафіксувала камера спостереження. Сталося це на розі вулиць Садової і Торгової. Після поранення потерпілому надавали допомогу в лікарні. Опинися на його місці людина послабше, старий або дитина, для них життя було б закінчено. Будівлю ремонтують після обвалення карниза. У вересні впало кілька сотень кілограмів каміння і штукатурки. Ніхто не постраждав. Місцеве ЖКС, житлове управління «Ренесанс» обіцяло привести будинок в порядок. Далі будемо приймати рішення по восстановлению данной кладки. Ну, как бы там письма будем писать и принимать какие-то меры. Як видно на цій зйомці, перед початком роботи ремонтники не огородили майданчик, досить великий, для гарантування безпеки перехожих. Стрічку натягнули, як треба, тільки після події. Така недбалість повинна стати вагомим аргументом для кримінального провадження. У міській владі є підстави перевірити, хто і по якому праву займається ремонтом будівель. Чи є у цих людей спеціальна підготовка і дозвіл на роботу за професією? Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». Бажання місцевої влади збільшити вартість опалення на 70% прем'єр-міністр України Володимир Гройсман вважає незаконним. Чиновники Одеської мерії сперечаються та намагаються проштовхнути своє рішення, якби від імені народу. Одеська мерія, як кажуть народі, біжить попереду паровоза. Рішення центральної влади про підвищення ціни газу – дрібниця в порівнянні з подарунком, який готує городянам влада місцева. Плата за опалення може вирости на 72%. Мы пересчитали тариф, исходя из всех тех экономических реалий и согласно постановлению Кабинета министров номер 869. То есть мы выполнили правильный расчет тарифа, подали его. Дальше уже решение за исполнительным комитетом. Мы учли все факторы, чтобы вывести предприятие на экономически обоснованный тариф, на безубыточную работу, тариф должен быть таким. Намір нашої мерії викликав роздратування навіть у прем'єр-міністра. Голова уряду побачив в цьому підрив авторитету керівництва країни. Що якщо газ піднімається на 23%, то тарифи на тепло мають підвищитись не більше, ніж на 16%. Але коли мова йде про те, що говорять 70% і так далі, це нонсенс. Дехто під шумок хоче на цьому питанні зіграти в те, щоб значно кратно підвищити ціни на тепло і потім все повісити відповідальність на когось іншого. У мерії не згодні з думкою прем'єр-міністра і мають намір провести своє рішення. Як до цього ставляться городяни, можна здогадуватися, а краще послухати. Вы согласны за отопление платить на 72% больше? Нет, не согласны. На сколько сейчас отопление ударяет по карману? Ой, конечно, существенно. Мы платим очень много за отопление. Кто согласится? Никто не согласится. Это же абсурд. А как я пенсионерка могу платить на 72%? У меня пенсия 1500 гривен. Муж инвалид слепой лежачий. И у него 1500. Как я могу платить газ и все подобное? Я уже сейчас должна 6000 за все. За СДПТ, за газ, за свет. Даже если будет субсидия, смогли бы выплатить? Конечно, нет. А сколько субсидия мне давала? Мне субсидия давала, а сейчас уже не дает, бо у меня долг. Я даже не знаю, как мы будем выживать в этой ситуации. Потому что у нас поднимается не только отопление, еще и вода, и свет. И в этой ситуации действительно у нас будет только выживание. Залишати свої зауваження з приводу нового тарифу городяни можуть на сайті міської ради та комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. 7 календарных дней, в течение которых вы можете обратиться своими замечаниями, предложениями. Там же указаны контактные адреса, по которым вы можете присылать нам свои возражения, замечания, предложения по непосредственно опубликованной информации.
Термін 7 днів відраховується від 8 листопада. Одеситам потрібно поквапитися. А якщо громадське слухання дійсно відбудеться, висловити свою думку також і там. Не виключений варіант, що чиновники спробують посадити в маленькому залі своїх людей, які підтримують будь-яке підвищення тарифів. Апеляційний суд підтвердив монополію компанії з оточення Геннадія Труханова на в'їзд в Одеський порт. Про це повідомляє українське видання «Наші гроші». Апеляційний суд задовольнив скаргу антимонопольного комітету у справі за позовом до Євротерміналу про скасування рішення регулятору у вигляді збору з перевізників неправомірної плати за проїзд морський торгівельний порт. Про це повідомляє видання «Наші гроші». Ще 21 грудня 2017 року антимонопольний комітет оштрафував Євротермінал на 5 мільйонів гривень за зловживання монопольним становищем на ринку послуг обслуговування транспортних засобів на території сухого порту і зобов'язав компанію забезпечити перевізника можливість проїзду в морпорт без оплати послуг у разі, якщо ті в них не потребують і не мають наміру їх споживати. Однак, як повідомляють «Наші гроші», компанія оскаржила рішення АМКУ в судовому порядку. І в липні Госпсуд Києва задовольнив позов Євротерміналу, скасувавши рішення комітету. Проаналізувавши судові матеріали, 8 листопада апеляційний суд підтримав позицію антимонопольного комітету, скасувавши висновки нижчестоящого суду. Рішення апеляційного суду вступило в законну силу з моменту його проголошення. Як пишуть «Наші гроші», ще в 2006 році Євротермінал підконтрольний оточенню нинішнього мера Одеси Геннадія Труханова виступив інвестором будівництва сухого порту для Одеського морпорту. Сторони підписали договір, предметом якого було взаємне співробітництво в процесі обробки транспортних засобів, які прямують на територію Одеського порту, а також контейнерного вантажу потоку, що проходить через порт в результаті використання схеми порт Естакада Сухий порт. Як пише видання, для проходження митного огляду вантажівки були змушені платити навіть просто за проїзд до митниці, адже потрапити було можливо виключно через майданчик Євротерміналу, а послуга підняття шлагбаума виявилася платною. АМКУ встановив, що протягом березня 2016 року по листопад 2017 року Євротермінал отримав 110 мільйонів гривень за надані послуги з обслуговування транспортних засобів на території сухого порту. Послуги компанія надавала по передоплаті, неконтрольовано і в односторонньому порядку піднімала їх вартість і могла в будь-який момент обмежити їх надання перевізнику. Комітет встановив, що компанія взимала плату навіть за ті послуги, які не були потрібні перевізникам, а самому Євротерміналу, наприклад, для обліку транспортних засобів клієнтів. В Одесі, в самому центрі міста, можуть вирости багатоповерхові будинки. Йдеться про дві ділянки землі на вулиці Гоголя та на перетині вулиць Канатної та Грецької. В останньому випадку вже навіть виритий котлован під майбутню забудову. На перетині вулиць Канатної та Грецької скоро виросте багатоповерхівка. Як пише видання «Лоція», містобудівні умови та обмеження на зведення будинку змішаного використання з житловими приміщеннями та апартаментами квартирного типу вже видано забудовнику управлінням архітектури. Як зазначає ЗМІ, фірма має намір побудувати будинок на ділянці площею 635 квадратних метрів за адресою Канатна, 15. І що цікаво, будувати буду, як напевно ви здогадалися, компанія близька міському голові. Адреса, за якою вона зареєстрована, Генуєзька 1А. Саме там зареєстровані більшість компаній, які так чи інакше належать особисто нашому голові або людям, що входять в його близьке оточення. Наприклад, відома «Роздорстрой». Компанію, яка будуватиме багатоповерхівку на Канатній, керує екс-тренер з тайського боксу, спортивний друг нашого мера Віктор Гнізділов, який також очолює СК «Автострой», що входить до групи «Рос». Засновником фірми є компанія «Crossfield Corporation», як ви здогадуєтесь, компанія офшорна. Зареєстрована вона, як повідомляє «Ю-Контрол», в Панамі. Здесь даже можно не строить какие-то догадки, а четкая связь. Я думаю, что это очень близкий человек нашему мэру. И, собственно, те, кто занимался какое-то строительство, либо даже хотя бы получили разрешение на какой-то несчастный там балкон, либо отводили землю на законном основании, согласно гражданским нашим, так сказать, конституционным правам на бесплатную приватизацию своего земельного участка, сталкиваются и знают, что такое отвести землю. А когда практически свободный земельный участок либо под выкупленную в коммунальной собственности там несчастных 15 квадратных метрах отводится несколько гектар там или полгектара в центре города, то здесь особо не нужно догадки строить, имеет ли это отношение какой-то городской власти к мэру города. Знаком ли господин Гнездилов с Геннадием Леонидовичем или не знаком, я думаю, что здесь особо все и так понятно и ясно. Як ви розумієте, не про який розвиток інфраструктури в зв'язку з вишезазначеним будівництвом і мови не йде. І можна тільки уявити,
уявити, яким навантаженням ляже на нещасну вулицю Канатну, яка і без того загрузла в заторах, ще один новобуд. Знаете, даже в этой ситуации меня больше беспокоит уже не сама связь там, с городскими властями, потому что, ну, в принципе, плюс-минус Одесса такой город, всегда кто-то кого-то знает, кто-то с кем-то работал, а именно то, как это все будет строиться. А самое главное то, что все строительство, которое происходило все эти, особо вот последние такие, я бы сказал, последняя такая ударная пятилетка, я бы уж так ее назвал, имени Геннадия Леонидовича, привела к тому, что у нас массово застроена Аркадия, Гагаринское плато, Генуэзка, застраивается центр города без какого-либо учета инфраструктуры. Але і це ще не всі архітектурно-будівельні нововведення, які очікують наше місто найближчим часом. Як пише видання «Маяк», у історичній частині Одеси продають ділянку землі в 12 соток крокової доступності від Дерибасівській. На фото ріелтора зображені різні ділянки вулиці Гоголя. Цільове призначення під будівництво висотного житлового будинку з будованими комерційними приміщеннями та подземним паркінгом. Важливо відзначити, що на даній ділянці почти кожна будівля є пам'ятником архітектури, і зведення чергової висотки може просто остаточно добити і без того, дихаючи на ладан, будівлі. На Таїрова серед житлових будинків утворилося стихійне звалище, куди викидають побутове і будівельне сміття. Місцеві жителі обурені тим, що відбувається, і не знають, як з цим боротися. Побутові відходи, залишки старих меблів, розбите скло. Одним словом, стихійне звалище. І вся ця в лапках краса у дворі житлового будинку 6А на проспекті Глушко поруч з трансформаторною підстанцією. Як розповідають місцеві жителі, це звалище тут вже далеко не перший тиждень. Давно, постійно, тільки уберуть, вивезуть, вроді, там опять починають складати, ті бомжі збираються. Також поруч розташований пункт прийому вторсировини. Зверніть увагу на напис. Одесити, зробімо улюблене місто чистішим. Красива, нова, єдине, що прикрашає цей бомжатник. Як повідомляють городяни, це місце облюбували бомжі і різні антигромадські елементи. Вечорами ці асоціальні особистості збираються тут для спільного розпиття алкогольних напоїв і розпалюють багаття, в яких палять все підряд, починаючи від гілок і закінчуючи пластмасою. Сморід стоїть нестерпно. Плюс до всього ще й чорний дим від горілої гуми. Городяни вже неодноразово збиралися і своїми силами прибирали весь цей мотлох. Але через кілька днів все повертається на круги своя. Ми з весни, я і тут ребята ходили, чужі, не воробеї. Вони нам допомогли, з п'ятого етажа жителі, да? Вони теж допомогли. Ми там посадили дерев'я, де все чистенько було. А що соло носили, а що було з ними бити? А хто носить ночі? Спати не будеш. Як з цим боротися, люди вже не знають. Тому вирішили до цієї проблеми привернути увагу чиновників на сайті єдиного центру звернень громадян міста Одеси. Чи в змозі міська влада змінити ситуацію і навести тут чистоту і порядок, покаже час. А поки місцеві жителі змушені самотужки боротися з ситуацією, що виникла не з їхньої вини. В Одесі в Дюківському парку небайдужі одесити врятували собаку, кинуту посеред ставку. Холодним осіннім ранком в Дюковському парку одеситка помітила кинуту собаку, яка сиділа посеред ставку на тонкому виступі. Як розповідає очевидець Олена Бойка, вона дзвонила рятувальникам і в інші служби, але в допомозі їй чомусь відмовили. Жінка вже не знала, що робити і кому дзвонити. Як раптом допомогти, відгукнулися троє незнайомих чоловіків. Ризикуючи впасти в холодну воду, вони перелізли через стіну покинутого кафе, спустилися вниз і завдяки злагодженій роботі витягли тварину. Собачка була так вдячна, що облизувала руки рятувальникам. За словами одеситки, собака явно домашня, на її шиї є нашийник. До того ж, знайдьониш дуже схожий на метиса хаски. Небайдужі відвезли його до ветеринарної клініки. Зараз він знаходиться там. Для надання допомоги або повідомлення даних про господаря собаки слід дзвонити Олені Бойко по телефону 063 95 00 342. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою kruk.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. Запрошую.
прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 13 листопада в Одесі хмарно, без істотних опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 0,2 морозу, вдень 4-6 градусів тепла.